Цей урочистий момент довго відкладали через карантин. І ось нарешті сталося. У бетонний блок нового сховища закладають контейнер з чорнобильським пальним. На ЧАЕС довгоочікувана подія. Стартували так звані гарячі випробування і введення в експлуатацію нового сховища для відпрацьованого ядерного палива. Перший 100-тонний резервуар з урановими збірками доправляють вагонеткою до спеціальних бетонних комірок для безпечного зберігання. Мова йде про відпрацьований уран, який накопичився тут, на Чорнобильській станції, за всі роки її роботи. Досі усі ці радіоактивні матеріали зберігалися у старому пристанційному сховищі мокрим способом – у басейні з водою. Метод ненадійний і застарілий. А тут, у новому сховищі, відпрацьоване пальне зберігатиметься безпечнішим, сухим способом – у патронах із гелієм за товстими бетонними стінами. Товщина бетону складає близько метра. Цей суперсучасний об'єкт збудувала американська компанія Holtec International. Такі ж сховища при атомних станціях Holtec будує по всьому світі, в тому числі і в США. Українському проєкту вже майже 20 років, і на його шляху було багато перешкод. Торік американці нарешті добудували об'єкт і передали ЧАЕС. Гарячі випробування планували на весну, але грянув ковід, і строки змістилися на осінь. Представники американської компанії Holtec International, це генеральний підрядник будівництва даного об'єкту, зараз вони здійснюють нагляд та також участь у гарячих випробуваннях, і вони будуть приймати участь у підготовці фінального звіту з безпеки для того, щоб перейти до експлуатації, повноцінної експлуатації даного об'єкту. Зараз ми забезпечуємо підтримку замовника при виконанні гарячих випробувань. Вартість проекту – понад 400 мільйонів євро. Міжнародні партнери допомогли із фінансуванням. Тепер зі старого сховища почнуть сюди перевозити уранові збірки. І щоб зашити в бетон усе відпрацьоване пальне Чорнобильської станції, кажуть, знадобиться не менше 10 років. Але коли це буде нарешті зроблено, про проблему відпрацьованого палива ЧАЕС можна буде забути, як запевняють експерти, принаймні на наступне сторіччя. Оксана Лігостова, «Голос Америки».